50 і більше років сімейного життя. Цьогоріч вітали 21 подружжя, які прожили у шлюбі від 50 до 69 років. Історії зустрічей слухала Юлія Ніколаєва. Микола та Лідія Приходько мають 69 років подружнього стажу. Познайомилася ця пара після війни. Ми, воєннослужачі, посетили клуб. Ми, військовослужбовці, відвідали невеличкий клуб на Новий рік. Серед молоді наші почали говорити про те, хто звідки. І дізнався, що вона моя землячка із Сумської області. Це якось нас зблизило. З тих пір ми і разом. Зустрічалися ми 6 місяців. 7 липня ми вже розписалися. І якщо 6 місяць від вас зустрічалися, і то було добре. Він весь час у відрядженнях. Ми рідко бачилися, але намагалися. Володимир Неустоєв познайомився зі своєю майбутньою дружиною на роботі. Мене швидка допомога привезла в 5-ту лікарню з приступом апендициту, от якраз на його чергування. Ну, а далі Божа іскра. Порядка місяця 2-3. Місяця 2-3 ми були знайомі, ну а потім вже споріднені душі. У нас і долі трішки схожі, і тому в результаті 50 років разом. Подружжя Абрамець зустрілися на цілині. Чоловік поїхав працювати, а привіз дружину. Він мене привіз із Казахстану. Я завжди жартую, що він їздив у Казахстан за мною. Цьогоріч вітали 11 пар, які відсвяткували золоте весілля, та 10, які разом понад півстоліття. Особливість цього проєкту, що ми збираємо людей, які прожили 50 років і більше, але вони можуть брати участь лише один раз. 50 років взяли участь і все, хоч 60 років живете. 50 років поучаствовали, все, хоч 60 живете. Загалом за 8 років проєкту привітали понад 300 подружніх пар. Наступне золото рідного міста збиратимуть через рік. Юлія Ніколаєва, Владислав Бурнаков. На часі новини.